Двоє українських бійців загинули, двоє поранені і ще двоє травмовані. Такі підсумки минулої доби в зоні АТО. Російські загарбники понад 60 разів атакували позиції наших військових. З різнокаліберної зброї бойовики гатили по всіх напрямках. Під обстріл з ворожих мінометів і гранатометів біля Попасної ввечері потрапили офіцери української сторони спільного центру контролю і координації. Поранених і загиблих немає, пошкоджено лише автомобіль місії. На Донецькому напрямку з танку обстрілювало Піски та шахту Бутівку. Її ж також Авдіївку, Кам'янку та Луганське 120 та 82-мм мінометів. Гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали Луганське, Новолуганське та Зайцеве, Верхньоторецьке БМП окупантів. По Талаківці вогонь вів снайпер, по Мар'їнці і Водяному БМП та БТР противника, по Павлополю танк.